Раз. Вот он хочет выиграть. Да, понимаю. Нет. На рятування від центру, ну він виїхав там, контроль, 140. Вони просуваються по цим посадкам до позиції противника, розміновують. На зараз ведуться навода ведення штурмової водійної техніки з підтримкою танків для захоплення цієї посадки. Після цього розвиток успіху на всій рубіж і заняття цього.